Кабінет міністрів України сьогодні прийшов до Верховної Ради України з проханням підтримати закони, які вже протягом 2 місяців опрацьовуються в Верховній Раді України. Ми провели з вами десятки консультацій, і всі ці консультації зводяться до одного, що закони, які необхідно прийняти для реформ, справжніх реформ в країні, повинні отримати підтримку парламенту України. Нагадаю, що ми з вами знаходимося в спільній праці разом з Світовим банком та Міжнародним валютним фондом по фінансовій стабілізації країни. І Україна очікує другий транш від Міжнародного валютного фонду в розмірі 1,7 мільярда доларів США. Просто так гроші не дають, гроші дають тільки в обмін на реальні реформи. Саме ці реальні реформи були підтверджені директором-розпорядником Міжнародного валютного фонду, міністрами фінансів країн Великої Сімки, лідерами країн Великої Сімки, які зібралися буквально на минулому тижні в Німеччині. І ми не маємо права відступати ні на півкроку назад в проведенні ефективних і потужних реформ в соціальному, економічному і фінансовому секторі. На ваш розгляд подається 8 законопроєктів, 6 з яких готові до розгляду парламенту. Один з законів, який щойно був представлений, не має нічого спільного з приватизацією, це все брехня, і цей закон ніяким чином не має відношення до приватизації. В чому правда цього законопроєкту? Підприємство «Теплокомуненерго» збирають з народу України гроші. Дали тепло, виставили платіжку. Люди заплатили по цій платіжці за те тепло, яке прийшло в хату. Підприємство «Теплокомуненерго» отримало гроші від людей. В результаті, замість того, щоб віддати ці гроші «Нафтогазу» за поставлений газ, який використали для опалення осель громадян, ці гроші йдуть у невідомому напрямку, в тому числі і приватним власникам цих підприємств собі в кишеню. У тому випадку, якщо підприємство отримало гроші від населення України за житлово-комунальні послуги і не віддало ці гроші за куплений природній газ, таке підприємство треба відбирати у власників і таке підприємство треба банкрутувати, щоб людські гроші не пропадали в кишенях приватних власників «Теплокомуненерго». Тому за цей закон, дорогі друзі, треба голосувати. Якщо ви не голосуєте за цей закон, то це означає, що «Теплокомуненерго», які крадуть людські гроші за опалення, далі будуть це продовжувати робити, і ми не будемо мати можливості придбавати природній газ і розраховуватися в нашій енергетичній системі. Тому я прошу членів парламенту підтримати цей закон і не давати можливості приватним «Теплокомуненерго» наживатися на людських грошах. Дякую за увагу.